Я Максим. Я Максим. Від сьогодні і назавжди. Від сьогодні і назавжди. Беру тебе, Оксана, за свою дружину. Беру тебе, Оксана, за свою дружину. Я Оксана. Я Оксана. Від сьогодні і назавжди. Від сьогодні і назавжди. Погоджуюся стати твоєю дружиною. Погоджуюся стати твоєю дружиною. Що Бог спарував, людина хай не роз'єднує. Stars are all watching you shining brighter than them somehow. Days have all faded and there's no more waiting for this. Да благословит тебя Господь и сохранит тебя. Да презрит на тебя Господь светлым лицем своим и помилует тебя. Да обратит Господь лице свое на тебя и даст тебе мир. This is the best part. I dreamed of this moment with you. You have my whole heart. Now to forever it's true. This is the the best part. You are the
сьогоднішнього дня ваші відношення до ваших дітей повинні змінитися. До речі, вони входять в вашу родину, але не в вашу сім'ю. Зауважте, це вже окрема сім'я, ваша родина, ваша рідня, але не ваша сім'я. Не путайте ні одні, ні другі.